Коли мені було 5 років, мене навчив грати в шахи батько. І ми з ним по вихідних часто грали. Потім я пішов в дитячий будинок піонерів. Там був тренер Сусвинков Василь Іванович, навчив мене грати в шахи. І по вихідних я став грати з батьком і почав в нього вигравати. Почав свою кар'єру шахову десь з 83-го року, коли закінчив інститут, працював мастером в Васильівці і узнав, що в Васильівці нема шахів взагалі. Я йду до директора будинку піонерів, кажу так і так, давайте буду вести вас шахи. І я почав вести шахи у дітей. Ну, тоді було дуже мало тренерів. В такому місці, як Васильівка, їх не було. І ніхто не хотів іти тренувати дітей. А коли мене перевели головним інженером в Дніпрорудне, і потім так і остався. Ой, ти казав, тебе Саша Яхін десь буде брати участь в якомусь турнірі. Чи він готується? Ні. Чи відмінили? Саша вже приїхав з турніра. Я пропустила. Да, виповнив норму КМС. Сьогодні на заняттях ми будемо розбирати його партії Мішеля Шевкіна. Найбільші в мене досягнення – це чемпіон району і чемпіон області серед сільських районів. Ну, тренер мене десь довів до другого розряду, а далі я навчався сам. Ну, брав книжки, читав. А якщо ти сам, один, то багато ти не досягнеш. Ну, до КМС я дійшов, і я вже зрозумів, що майстром спорту я вже не стану, і основну енергію вже націлив на своїх учнів. Здравствуйте. Доброго дня. Так, починаємо наш урок. Тимофій, виходь до дошки. Д5. Чорне. Так. Подивись на дошку. Так, убери всі фігури, що є внизу. Білі фігури убери. Хто ще хоче піти і розібратися з полями? Максим, іди. Лада, сідай. Якого кольору поле є 5? Тимофій, сідай. Молодець. Є 4. Білий.
ну, перше шахи вчать орієнтуватися в дуже складних ситуаціях, вчать мислити людину. Потрібно оцінити ситуацію і прийняти правильне рішення. Тренують логіку, пам'ять, характер. Ну, шахи – це такий пиріг, яких можна вивчати або їсти пиріг. І шахи можна вивчати з різного боку. Хочеш – вчи дебют – це начало партії. Хочеш – вивчай еншпіль – це кінець. Далі, середина ігри, там ще вона не вивчена і не скоро буде вивчена. Тут уже потрібно працювати головою. Як твоє ім'я? Коля. Колі, скільки тобі років? Сім. Сім. Давай, Коля, ми в тебе перевіримо пам'ять. Як у тебе пам'ять? Плохая. Плохая? Ну, ми зараз перевіримо. Так, дивись на шахівницю і запам'ятай, де яка фігура стоїть. І ми з тобою перевіримо твою пам'ять. Може, вона вже не така і погана. Дивись, я вбираю, а ти повинен розставити туди, де хто стояв. Ну ти, Коля, молодець. Хто тобі сказав, що в тебе погана пам'ять? Ну, щоб хорошо навчитись в шахи, моя думка. Перше, ти повинен читати книжки або дивитися відео, розбирати свої партії, розбирати партії майстрів світу, України і дуже багато грати. Ми зараз покажемо гру сліпу. Наші два провідні шахіста, Олександр і Міша, виходять до дошки, беруть два стільця, одягають маски. Ну, а наш кращий першорозрядник Яшин Денис буде двигати фігури на дошці. Фішка Д, Д на Д3. Слон на G7. Ладья Е1. Ну, хорошим тренером любить, просто любить ці шахи і старатись передати це дітям. Успіх – це любов до того діла, яким займаєшся. Якщо ти не будеш любити, то ти будеш ждати, коли це вже кончиться, цей день. От, щоб піти додому. Ми тут сидимо, як кажуть, до останнього. Діти приходять разом. Коли вони займаються шахами, у них покращуються успіхи в школі, це вже доказано. Математика, всі хлопці, які до мене ходять, гарні математики. Новачків я пишу об'яви. Потім хожу по школах, беру всіх, хто вміє, хто не вміє. Навіть якщо дитина погано грає, і в неї там і пам'ять, і ще що-небудь, я батькам нічого не говорю, тому що можна так батьків обідати, і все. Вони потім самі розуміють, їм це не цікаво, і відсіють. У кого виходить, то це вже мій шахіст, він буде займатися, і все. Привіт! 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 З приїздом! Привіт!
Як долетіли? Нормально. Саме головне у мене була мрія, щоб моя донька Юлія стала відомою шахісткою. Я її з дитинства націлював, щоб вона була, стала чемпіонкою світу. От, і вона якби була і згодна, і ходила на тренувки, і займалася, і була неодноразовою чемпіонкою Запорізької області, їздила на чемпіонати України, ну, не вийшла з неї чемпіонки світу. Але вона потім навіть відійшла від шахів, після закінчення школи пішла навчатися на туризм. Але потім закінчила 4 роки бакалавр і потім вирішила все-таки піти в магістратуру по спеціальності шах. Іноді їздить на змагання, якщо її попросять. Дуже важко тренувати своїх дітей, а внуків тим більше. Починаю говорити дочці, вона мені відповідає: «Папа, що ти мене навчаєш? Я вже сама мама». І ціль, і мрія в мене є. Ну, перша – це зберегти шахи в Дніпрорудному і Васильівському району, щоб цей спорт не закінчився. Ну, а мрія, щоб якийсь шахіст став якоюсь знаменитістю і Дніпрорудний міг гордитися яким-то шахістом.